генерал Сергій Підчицький. Після її життя і що землі більше немає, повірити не може. І до це спогади і фотокарти самі служили в цій частині. Казав, що він живав в Італії і справді жив в палаці. Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Турчинов. Наші гвардійці були там, де найбільш небезпечно. Саме вони першими зустріли і зупинили ворога. Саме вони були серед тих, хто звільняв міста, села і селища Донбасу. Я хочу, щоб ми зараз з вами пригадали і вшанували хвилиною мовчання всіх героїв, які віддали своє життя за свободу і незалежність нашої країни, за спокій наших громадян. Національна гвардія України має потужну зброю, сучасну військову техніку, але військова техніка не працює, а найякісніша зброя не вражає ціль, коли вона не знаходиться в надійних професійних руках. Саме солдати і офіцери, які готуються за найвищими стандартами найкращих країн світу, сьогодні є основою нашої гвардії, запорукою наших перемог. В той же час я хочу підкреслити, що професійний кадровий офіцер, солдат-контрактник повинні мати надійний тил, а він неможливий, коли нема затишної оселі, коли нема гідного грошового забезпечення, яке дозволяє існувати в складних умовах вашим родинам. В Національній гвардії у нас черга на житло 5 тисяч чоловік, 5 тисяч службовців. І в цьому році, дасть Бог, ми дамо біля 500 квартир. Вчора ми смотрели предварительно на большому совещанні в РНБО вопроси фінансування сил оборони і безпеки в следующем году. И там, безусловно, заложены новые показатели, в том числе ключевой из них. Это вопрос не только денежного обеспечения, о котором сказал Александр Валентинович, но это вопрос социальной поддержки и вопрос обеспечения жильем. Мы исходим из того, что минимум мы должны в следующем году еще 1000 квартир дать для гвардейцев с тем, чтобы за 3-4 года вывести очередь на жилье для контрактников, офицеров и сержантов Национальной гвардии к нулю. Вот такая наша стратегия, такая цель. Президент Украины эту концепцию взял за базу для вооруженных сил Украины, для всех сил безопасности и обороны. И я думаю, что в этом серьезнейшая перспектива. И когда мы сегодня, к сожалению, в воюющей стране в нашей, действительно сделаем уровень достатка военных и военнослужащих камертоном, как сказал Турчинов, это будет очень правильно и справедливо. И от этого будем идти дальше. И отдельно сегодня хочу сказать, что мы здесь рядом с полигоном в Новых Петровцах, и эти дома расположены на улице Героя Украины Кульчицкого, и это очень правильно и достойно. Счастливой вам жизни в этих домах. Полковник.
полковник Ілющенко Віталій Олександрович. Прапорщик. Майор Мишанський Денис Сергійович. Старший лейтенант Солонько Олександр Васильович, старший прапорщик Пінчук Володимир Анатолійович. Капітан Панічевський Юрій Сергійович, лейтенант Бартош. Іван В'ячеславович, прапорщик Саук Павло Сергійович. Вітаю. Благодарю за службу. Щасливих днів в новій квартирі. Так, Іван В'ячеславович.